Хоч і самі іноді потрапляємо під ворожі атаки, не забуваємо підтримувати тих, кому в цей час значно складніше. Черговий гуманітарний вантаж відправився з Івано-Франківська у деокуповані міста. Цього разу не військовим, а цивільному населенню у Вовчанськ, Ізюм і Гороховатку на Харківщині. Ми поїхали останній раз, везли допомогу для солдатів, і коли діти підійшли в Ізюм і попросили їсти, то я цілу дорогу думала, як я це маю зробити і що я маю зробити. Фізично мені, наприклад, не важко. Мені би в любий час вночі подзвонили, що треба їхати на схід, я тут. І так тут налаштований кожен волонтер. Їм усе під силу – і вантажі, і відстані, і ненормований режим роботи. Серед таких ентузіастів чимало тих, хто й сам пізнав біду – переселенців з різних куточків України. Ми з Бучі. 14 днів ми були під фашистами. Ми переїхали в Івано-Франківськ. Ми бачили те, що не бачив ніхто. Війна об'єднила наші всі міста, ми стали з вами сильними. І на сьогоднішній день, кожен тиждень від нас відходять десятки машин. Ну, ми про це не говоримо і все. Ми тільки вернулися з Миколаєва, це 1000 пакетів. Ми зараз збираємося на Лиман, в Херсон, Миколаїв, це все наші міста. Получаємо ми допомогу з Америки. Це відкрита сумка самаритянина. В неї входить всі продукти харчування, починає від круп, олія, м'ясо, все, що можна. І крім того, нам ще дає Франція допомогу, це одежа більше, нам дає Німеччина, це генератори. Ми допомагаємо армії, відправляємо машини, наші волонтери по десятку машин приганяють на фронт. Серед волонтерів-переселенців Ірина Омельченко із Дніпропетровщини. Приїхавши до Івано-Франківська, не змогла просто сидіти в очікуванні. Взялася допомагати насамперед рідному Марганцю. Взяла Марганець під своє крило, і ми постійно допомагаємо туди. Продуктами, одіяло, одяг дітям висилаємо, бо багато дуже розрушили фашисти наші, російські, скажімо так, багато дуже розрушено домів, багато виїжджають, але там теж люди залишаються, дітки навчаються по інтернету, все. Я живу в Дніпропетровській області, місто Маранець, де зараз бомблять. У нас через Каховське водосховище 6 кілометрів, енергодар. І коли вони захватили 3 березня атомну станцію, донька моя прийняла таке рішення, що ми їдемо в Івано-Франківськ до своєї родини. І я тут з внучкою знаходжусь вже з 3 березня. І я допомагаю, чим зможу, розгружаємо, загружаємо, фасуємо, чисто так, на волонтерських затратах. Чужих людей немає. Це новий проект Міжнародного благодійного фонду «Україна. Відкрите серце» спілки волонтерів Прикарпаття та міської влади Івано-Франківська. Першим став логістичний центр. Така собі польова військова пошта тепер працюватиме ще й у потребах мирного населення. Цей проект буде більше мирним. Ми думаємо, десь буде в районі 14 тонн допомоги, бо в нас також ще на нашому волонтерському центрі підготовлені продуктові набори з мішками. Там іде картопля, морква, цибуля. Просто в певні моменти, щоб допомогти людям перебороти, стати на ноги і відбудувати їхні міста, житло. Мер також каже, я мушу долучитись, каже хлопець. Він ніколи старається не відказувати, завжди хоче допомогти, щоб... Бо сам розумію, що там є, бо пару разів він сам їздив і бачив, що там твориться. Ми підтримуємо людей, які сьогодні без світла, без газу, без електрики, без найнеобхіднішого продуктів і певних медикаментів. Тому я вважаю, що дуже добре, що цей проект запрацював, і ми плануємо раз на місяць таку допомогу відправляти. Волонтери додають, будуть тільки раді, якщо роботи у них найближчим часом прибавиться, і українські військові звільнять значно більше населених пунктів. А вони готові працювати і підтримувати тих, хто опинився в епіцентрі війни, аж до повної деокупації і перемоги України над російськими загарбниками. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.